Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сум ДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулої середи тимчасово виконуюча обов'язки голови Сумської обласної державної адміністрації Ірина Купрейчик урочисто вручала іменні стипендії кращим студентам області. Серед лауреатів були і студенти СумДПУ імені Макаренка. Відтоді, як у 2004 році обласна влада започаткувала присудження губернаторських стипендій кращим студентам університетів і учням закладів вищої освіти 1-2 рівня акредитації нашої області, цей захід вже 16-й за ліком. Цього року тих, хто успіхами у навчанні, плідною науковою роботою, помітними досягненнями у громадській діяльності і на спортивних аренах вибороли право одержувати губернаторські стипендії, було не менш, ніж торік. Слід відзначити, що губернаторська стипендія 2800 гривень вища, аніж, скажімо, інші іменні стипендії – президентська чи стипендія Кабінету міністрів, а для математичних і природничих спеціальностей перевищує 3 тисячі. При цьому, як відзначила у своєму вітальному виступі Ірина Купрейчик, не менш важливий за матеріальний бік справи той моральний поштовх, який дає молодій людині цей високий статус. Тож стипендіатами голови Сумської обласної державної адміністрації на 2019-2020 навчальний рік від Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка стали студент 2-го курсу факультету іноземної та слов'янської філології Ярослав Баранцев, студентка 4-го курсу навчально-наукового інституту педагогіки та психології Оксана Прокопечко, студентка 4-го курсу природничо-географічного факультету Дар'я Романова і студентка 4-го курсу фізико-математичного факультету Ауріка Толбурі. У всіх середній бал 5 рівно, і жоден зі стипендіатів голови Сумської облдержадміністрації, якими вони стали на 2019-2020 навчальний рік, не збирається понижувати рівень своєї успішності. Усіх тих, хто одержуватиме іменну стипендію голови Сумської облдержадміністрації, щиро вітаю як з помітним досягненням у студентському житті, так і з покращенням свого фінансового стану. Зичу успіхів у навчанні, науковій і громадській діяльності, спорті вищих досягнень. Так тримати. Звичайно, мені приємно, що мене нагородили стипендією губернатора, але я для цього дуже багато попрацювала, я так думаю, і це мене дуже мотивує на наступні кроки в навчальному семестрі. І я думаю, що це буде такий мені аванс для подальшої роботи. Приємно, що серед представників нашого університету Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка є 4 представники наших студентів різних факультетів, які сьогодні отримали стипендію голови Сумської обласної державної адміністрації. Нам приємно, що до наших стипендіатів, студентів, які отримують стипендію і президента України, Верховної Ради України, додали ще 4 стипендіата іменних стипендій саме голови Сумської обласної державної адміністрації. Ми і надалі будемо підтверджувати високий рівень своїх студентів, своїх випускників для розбудови і майбутнє нашої педагогічної освіти в області і в Україні. Магістрант навчально-наукового інституту історії та філософії Володимир Сема, що бере участь у реалізації програми подвійних дипломів, продовж 2 тижнів проходив навчання у Варненському вільному університеті імені Чорнорисця Храбра. Магістерська програма «Міжнародне право та національна безпека», яка реалізується кафедрою права та методики викладання правознавства, має на меті підготовку високопрофесійних юристів-міжнародників, які досконало володіють і застосовують законодавство різних країн для захисту прав українських громадян поза межами України, в міжнародних організаціях, а також представляють інтереси зарубіжних компаній іноземних громадян в Україні. В університеті розроблений алгоритм навчання та зарахування кредитів відповідно до європейської системи перезарахування кредитів, що дає можливість студентам, навчаючись в СумДПУ, отримати ще один диплом країн Європейського Союзу. Отримання міжнародно визнаного диплому дає можливість працевлаштуватися за кордоном без підтвердження диплому. Ця програма – реальний внесок СумДПУ імені Макаренка в інтернаціоналізацію освіти, яка багато в чому визначає конкурентоспроможність наших випускників.
У четвер в педагогічному університеті відбулися урочистості з нагоди Дня захисника Вітчизни, який в Україні відзначається 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем Українського Козацтва. Урочистості з нагоди державного свята за участі керівників університету, викладачів, студентів, представників громадських організацій відбулися в Козацькому сквері, закладеному на межі двох тисячоліть на честь 310-ї річниці з дня народження останнього кошового атамана Запорізької Січі, нашого земляка з Пустовойтівки на Роменщині, легендарного Петра Калнишевського, незламного героя, який своїм видатним життям патріота України обійняв три століття. Про героїв минулого і сучасності в контексті Дня захисника Вітчизни говорили представники сумського козацтва, керівники університету, обласної і міської влади. Це історично склалося, так? Що козаки захищали незалежну Україну. Зараз ми також відстоюємо незалежність України і на Сході, і в світовому контексті. А також зберігаємо і історію, і Україну, і державу. На жаль, сумна статистика свідчить, що вже 150 наших співвітчизників, а точніше жителів Сумської області, полягло, захищаючи територіальну цілісність і незалежність нашої України на Сході держави. Тому згадуємо їх кожне ім'я окремо, кожен день, схиляємо низько перед ними голову. Годі і пошукати такий народ, яким є український. Це покровічна жадоба до волі, до волелюбства. І сьогодні ми традиції українського народу, традиції козацтва маємо і на сьогоднішній день. До підніжжя знаку з нагоди заснування козацького скверу лягли квіти на знак шани захисникам різних часів, які поклали своє життя за свободу і незалежність України. У цьому строю вічної пам'яті, до речі, чимало випускників педагогічного університету, де патріотичному вихованню в усі часи приділялася першочергова увага. Так було, є і так буде. Зі святом вас, славні воїни, сивочолі і зовсім молоді, низький уклін тим, хто боронив і нині боронить незалежну Україну. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні досягнення викладачів, студентів і випускників педагогічного університету. Завідувач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання Інституту фізичної культури Сергій Лазоренко став 11-м у історії кузні спортивних кадрів Сумщини заслуженим працівником фізичної культури та спорту України. Відповідний указ напередодні Дня працівників освіти підписав президент України Володимир Зеленський. Минулого вікенду Бориспіль приймав матчі другого туру жіночого чемпіонату України з хокею на траві сезону 2019-2020. Знову як і у стартовому турі команди зіграли різну кількість матчів, втім по завершенні туру помітно вирівнялася за кількістю ігор в турнірній таблиці. Господарки туру хокеїстки «Колоса» виграли три зустрічі з сумськими командами. 2-0 студенток Інституту фізичної культури педагогічного університету, які очолювали турнірну таблицю після стартового туру в Сумах, 4-2 у сумського «Динамо» і 6-3 у іншої студентської команди Сумського державного університету. Натомість лідер жіночого клубного хокею в Україні сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої провела на Бориспільському штучному полі дві зустрічі і обидві виграла з величезною перевагою над «Динамо» 15-1 і студентками Держуніверситету 10-0. Команда сумського інфізкульту у протистоянні із землячками-динамівками теж продемонструвала значну перевагу у класі, а відтак і у підсумковому рахунку 11-3. Тож після двох турів на чолі турнірної таблиці «Колос» з 17 очками. У сумчанки 16, 14 у команди Інституту фізичної культури педуніверситету, від якої на 6 очок відстають студентки СумДУ і на 9 – динамівки. Одне зауваження – на відміну від своїх суперниць, сумчанка провела на матч менше. Боротьбу за нагороди чемпіонату України команди продовжать вже навесні 2020 року. У Новій Каховці завершився розіграш Кубка України зі стрільби з лука. Перемогу у чоловіків святкував випускник педагогічного університету Владислав Лісняк,
який випередив студента СУМДУ Олексія Гунміна і ще одного випускника педуніверситету чернівчанина Михайла Косташа. Заслужений майстер спорту, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова виграла індивідуальні змагання жінок. Сумське тріо Лесняк, Гунбін і ще один студент СУМДУ Артем Овчинников виграло командні змагання у чоловіків. Наші жінки, випускниця педуніверситету, бронзова призерка Всесвітньої універсіади Ірина Хочина, Євгенія Бадуліна і магістрантка Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова стали третіми. Владислав Лісняк у парі з Іриною Хочиною посіли друге місце у мікстових змаганнях. Отже, черговий випуск програми «СумДепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!